Вітаю на каналі Кінестет Арт. Мене звати музика Оксана і я амбасадор олійної пастелі. Сьогодні розкажу вам про властивості олійної пастелі від різних брендів і, можливо, це допоможе вам вибрати саме те, що потрібно вам і не витратити кучу грошей. Всього в мене є 7 брендів олійної пастелі, 3 з них професійних і 4 з них учнівські, я б так сказала. Звичайно, у мене є улюблені бренди, але про це я розповім наприкінці відео. І подивимось, чи ви згодні з цим чи ні. Отже, перший професійний бренд – це Нельє. В цього бренда є легенда, що сам Пікассо попросив власника бренда зробити для нього матеріал, яким можна буде малювати по чому завгодно. І в нього вийшло щось типу губної помади. Але насправді це є олійна фарба, яка зв'язана з воском і ще якимись матеріалами, тому вони дуже-дуже гарно розмазуються. А мінуси цієї олійної пастелі, що кожен колір має неоднорідну текстуру, тобто щільність в них різна. Але мені доволі важко працювати з такою рухливою фарбою, тому я вирішила собі не купувати повну коробку, тим паче це одна з найдорожчих пастелей. У цього бренда є козир. Це біла крейдочка. Вона просто перекриває все, що завгодно, тому її обов'язково треба мати в своєму наборі. Переходимо до наступного бренду Van Gogh від Art Creations. В мене теж нема повної коробки цього бренду, але я купила собі ті кольори, що мені подобаються. Ця пастель набагато сухіша і менш покривна, але змішується вона одна з одною доволі добре. Цей бренд не дуже дорогий і його доволі легко купити в Україні. Ось тут, до речі, видно, як вона змазується потім. Наступний бренд Mungo Artist – це учнівська лінійка і вона насправді дуже схожа на Van Gogh. По вартості приблизно те саме і в Україні можна купити поштучно. Мінуси цих двох брендів в тому, що більше ніж 2 шари фарби ви не нанесете. Вона просто скатується. Ось білий не перекриває, а крейдочка Сен-Ельє з цим справляється. Саме з цих брендів можна почати, якщо ви ще не впевнені, хочете ви малювати цією пастеллю чи ні, просто щоб ви спробували і не витратили всі гроші. Наступна пастель Mungo Gallery – це лінійка для професіоналів. Вона значно дорожча, але за ці гроші ви отримаєте добру покривну здатність і чудову палітру. Ця пастель витримує 3-4 шари нанесення. Це просто чудово. В мене набір 48 кольорів і цього точно достатньо для початку роботи. Якщо у вас є вільні кошти, я рекомендую купити саме цей набір. У цього бренда дуже гарна палітра зелених, бежевих, коричневих кольорів і цього вистачить для пейзажів і для портретів. З мінусів можу зазначити те, що дуже мало сірих відтінків, сірокольорових я маю на увазі, і те, що важко купити поштучно. Далі в нас китайський бренд Poly Rubens, який імітує Сен-Ельє. Тобто вона досить-досить жирна, добре розмазується, але в неї дуже дивна консистенція, вона дуже липка. Кольорову гаму я обрала пастельні тони, тому вони досить гарно відрізняються від того, що в мене вже є. Змішуються кольори досить добре, але не так добре, як попередній Mungo. Але їх головний мінус в тому, що палітра взагалі не збалансована. Тобто тільки цього набору вам не вистачить. Купити набір можна на AliExpress, коштує він приблизно $45. Наступний бренд Qlox теж з Китаю, але напевно з іншої фабрики. Бо змішується він набагато краще, кольори в нього чудові. Це серія Morandi, тому вони такі трошки припилені. Цей набір я теж купувала на AliExpress. Там є 3 варіації по кольору: класичний, Morandi і пастельні тони. Коштує він $30 за 48 крейдочок. Очевидні плюси – це гарна кольорова гама, добра змішуваність, невисока ціна, але це якийсь не базовий набір. Також хочу відмітити прямокутну форму крейдочок, начебто можна малювати краєм, але воно доволі швидко сточується, тому це не дуже важливо. Наступний бренд – Neopastel від Карандаш. Ага, дуже дивна назва для швейцарського бренду. Цю пастель мені подарували на день народження, тому я можу насолодитися усіма 96
відтінками цієї пастелі. В наборі зібрані дуже круті відтінки, змішуються вони просто чудово, десь 4-5 шарів можна нанести. Тобто у цієї пастелі нема недоліків, окрім ціни. І це точно не першочергова пастель, яку потрібно вам купувати. Такий набір коштує 230 євро, в Україні купити його неможливо, і навіть за кордоном не в кожному художньому магазині він є. Але іноді трапляються поштучно ці кольори, які я дуже рекомендую купити. Набори від цього бренду на 12 чи 24 кольори не рекомендую, бо там кольори дуже яскраві і вам вони не дуже сподобаються. Оголошую великі змагання брендів, але боюсь, ви вже знаєте, за кого я вболіваю. Я взяла сірий фактурний картон і білий гладенький. І кольори, які я обрала, це темно-зелений, синьо-зелений і ніжно-персиковий. Так виглядає неопастель. Наступний бренд Myungo Gallery, професійна лінійка. Він дуже схожий в нанесенні на фактурному картоні і на білому. Рожевий колір трошки залишає катишки, але саме цей відтінок я купувала в Китаї окремо. І він гірший, ніж той, що був в наборі. Не знаю, в чому причина, але це факт. Culox. Може, я неправильно промовляю назву цього бренду, але що є, то є. Він теж доволі добре розмазується, в нього трошки така шовковиста текстура, не схожа на інші бренди. До речі, катишки будуть від кожної пастелі, просто вони усюди різні. Пастель Van Gogh наноситься більш прозоро, ніж ці бренди, але в цьому теж є свій зміст. До речі, картини Van Gogh наче створені для того, щоб перемальовувати їх олійною пастелью. Дуже рекомендую. Боротися з цими катишками – це марно витрачати час, а їх можна обережно прибрати олівцем чи розмазати пальцем, кому як більше подобається. Я прибираю, не розмазую. Олійна пастель всіх брендів з часом трошки підсихає, але насправді до кінця вона не висихає ніколи. Для фіксації шару фарби рекомендують покривати її спеціальним лаком у виді спрея, наче для волосся, і тоді вона не буде змазуватися. А оформлювати такі картини краще у рами зі склом. Про цей варіант пастелі нічого додаткового не розповідаю, бо він майже не відрізняється від пастелі Van Gogh. Далі в нас зірка пастелі Saint-Lyé, бренд з Франції, найжирніші мазочки, кольори просто чудові, але як бачите, я їх доволі мало використовую і не тому, що я їх жалію. Я нічого не жалію для своєї творчості, але мені просто важко з ними працювати. А далі в нас злий брат-двійник Паулі Рубенс. Коли я на пошті отримала цей набір, я покладала на нього дуже великі надії. Але швидко розчарувалася, бо він трошки схожий на пластилін. Виробник пропонує наносити цю пастель мастихіном, такими товстими мазками, наче олійна фарба, але мені здається, це якась дитяча забавка. Тепер подивимося всі зразки трошки поближче. Насправді важко зрозуміти, як працювати з цією пастелью, з кожним з цих брендів, поки не спробуєш. Бо це базується на відчуттях, а не просто на зображенні. Прийшов час підводити підсумки і мій персональний рейтинг. На останньому місці Паулі Рубенс, на передостанньому Saint-Lyé, на п'ятому і четвертому Van Gogh і Myungo звичайний, далі Culox, на другому місці Myungo професіональний і неопастель на першому. Оптимальне рішення по якості – це купити ці два набори. Зверніть увагу, щоб було написано «Gallery». А пастель від цього бренду має бути саме квадратна. Буду дуже вдячна вам, якщо ви підпишетесь на мій канал. Чекаю на ваші питання в коментарях.